Опанувати нову професію завжди на часі. У Дніпрі стартувало навчання водіїв тролейбусів та трамваїв. Їм дають поглиблені теоретичні знання, а також протягом місяця – практика. Освоюють нову спеціальність як дніпряни, так і переселенці. Заняття безкоштовні. Більше про це у наступному сюжеті. Зошити, ручка та уважний погляд. Так у Дніпрі проходить урок у школі електротранспорту. Тут готують водіїв тролейбусів та трамваїв. Навчають правилам дорожнього руху та як експлуатувати електротранспорт. Час навчання скоротився з 5 місяців до 3 місяців. Завдяки новому стандарту професійно-технічної освіти, який вийшов наприкінці 2020 року. Ми його корегували під свої потреби, і зараз навчання по теоретичній частині проходить 2 місяці, і 5 тижнів – це виробниче навчання безпосередньо на навчальному тролейбусі. У групі 20 учнів. Серед них і дніпрянин Андрій. Каже, що рік тому і не уявляв, що стане електротранспортником. Та своїм рішенням задоволений. Мені завжди подобалась техніка, мені завжди подобався руль. Вот. Тем более работа за рулем, скажем так, это работа в городе, работа на улице с людьми, скажем так, ну, относительно на улице. И как бы ты живешь, ты понимаешь, что ты живешь, ты не замкнут в каком-то офисе, в каком-то пространстве. Вот это мне больше всего прельщает в работе именно на большой технике. Серед майбутніх електротранспортників і дівчата. Одна з них – Валерія Пікуліна. Дівчина родом з Донеччини. Евакуювалася до Дніпра ще в перші дні війни. Зараз освоюється за кермом тролейбуса. Каже, складнощів не бачить. Навпаки, хоче скоріше стати до роботи. Пробувала їздити, але не знаю, от на тролейбусах, навіть чим длинніше, от гармошка, їздить намного легче, ніж на легковій машині. Ну, це для мене, я не знаю, чому так. А от як-то влюбилась в це все і не могу жить без этого. Было много разных работ, разные специальности, но где бы ни была, все равно вот душа лежит к рулю, к дороге. У дніпровському електротранспорті кажуть, з початком війни майже 40 водіїв пішли на захист нашої країни. Тому є потреба в нових кадрах. Водителям трамвая тролейбуса могут быть граждане Украины старше 21 года, которые пришли в медицинскую комиссию на право управления автотранспортом, ну и пройти обучение в нашем учебном центре. Наш учебный центр дает специальность водителя трамвая и водителя троллейбуса 3 класса. И уже получив эту профессию водителя трамвая 3 класса, люди, ученики наши допускаются до сдачи экзаменов в сервисном центре МВД, и они получают права з категорії Т. Нині у лавах дніпровського електротранспорту не вистачає ще з півсотні працівників. Записатися до нової групи на навчання можна за телефоном 093 459 54 83. Дар'я Пшниш, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.